9 грудня відбулася зустріч архієпископа Мячеслава Мокшицького із священниками та монахинями, які служать у Стрийському деканаті. До санктуарія Матері Божої Плекальниці Людських Надій у місті Стрию з'їхалося духовенство і вірні, а також гості з різних парафій, аби розділити радість Різдва Христового та освячення відновленого парафіального будинку. Зустріч розпочалася в приміщенні парафіального дому, де була конференція, обговорення поточних питань, а також ділення різдвяною обладкою. Святу месу очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький, який виголосив проповідь, в якій зазначив, що час є даром самого Господа, який у наших немощах веде нас дорогою покори та дає надію на життя вічне. У подячному слові настоятель парафії, декан Стрийський отець Войцех Буковіць, подякував Божому проведінню, а також людям доброї волі, які допомагають у відновленні парафіального будинку. Під час Євхаристії віряни дякували Богу за дар надії, який засвітив у житті Богородиці, а також в житті парафіальної громади і в житті кожної сім'ї зокрема. Завершилася зустріч спільною агапою. Зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу, побачивши ж юрби, змилосердився над ними, оскільки були знеможені та повалені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а робітників мало. Прокажених очищайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте». Ще один адвент – це ще один шанс, даний нам Богом. Це ще одне пригадування, що не можемо безвідповідально ставитися до часу, який є даром самого Господа. Щоб добре зрозуміти суть часу, розпочну з життєвої історії про професора, який так прийнявся своєю професійною діяльністю, що забув про найпростіші справи щоденного життя. Одного ранку його дружина пригадала йому: «Генрику, пам'ятай, що сьогодні пересилаємося до нового будинку. Щоб ти це не забув, я до твого портфелю вклала картку з написаним пригадуванням. Прошу тебе, не забудь». День швидко минув, і запаморочений професор, як щодень, станув перед дверима будинку. На своє здивування застав його порожнім. Збентежений відійшов від будинку і присів на вуличній лавці. Попри запевнення, забув про важливу подію. Те, що сталося з даним професором, на жаль, стається і з нами. Часто ми так задіюємося у справи цього світу, що забуваємо, ким ми є, чиї ми є і куди прямуємо. Запросимо. Молімося за країни, які ще не мають достатньо священників, щоб їхні духовні семінарії наповнилися ревними семінаристами. Тебе просимо. Вічний Боже, через Ісуса Христа, Господа нашого, про Нього віщували всі пророки, Діва Марія очікувала Його з великою любов'ю, Йоанн Хреститель віщував Його пришестя і оголосив Його присутність між людьми. Боже, джерело всякої святості, Христі, Тобі, Боже, Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа. Завжди в нас являю Твоє милосердя. Войче, і тішуся, що цей парафіальний будинок, душпастерський будинок буде також прикращати це гарне місто. І дякую передусім
всім священникам, починаючи від ксьондза першого пробоща Августина і пізніших Тунізіана, Войчеха і всіх вікаріюші, що вони так покірно через багато років жили в таких скромних варунках, в бустві, можна сказати. В ім'єню Пана, увілбьоны бądź Пані Єзу Христе, гдиж przez вчелення Твоє і життя в Назарете uświęciłeś наші родини і доми. Bo tu jeszcze nie ma wyposażenia i łóżek do tej pory. Błogosławie Boże, nas, co jeżo, jak wyprodukowali, i nas czy nas dolety się radością i mirą z usyma. Przez Chrysta Gospoda naszego, Pana, i Ojca, i Syna, i Ducha. Ale błędy nie było.